Прості речовини метали і неметали Атоми здатні сполучатися з такими самими або іншими атомами. Це зумовлює велике розмаїття у світі речовин. Речовину, утворену одним хімічним елементом, називають простою речовиною. Прості речовини поділяються на метали і неметали. Таку класифікацію простих речовин запропонував наприкінці XVIII століття видатний французький учений Лавуазьє. Метали, кожен із вас, не вагаючись, зможе назвати. Кілька металів. Вони відрізняються від решти речовин особливим металічним блиском і мають багато інших спільних властивостей. За звичайних умов метали є твердими речовинами, лише ртуть рідина. Добре проводять електричний струм і теплоту, плавляться здебільшого за досить високих температур, понад 500 градусів Цельсія. Вони пластичні, їх можна кувати, витягувати з них дріт. Завдяки своїм властивостям метали відіграють дуже важливу роль у житті людей, про що свідчать навіть назви історичних епох: мідний вік, бронзовий вік, залізний вік. Подібність металів зумовлена їхньою внутрішньою будовою. Усі вони складаються з атомів, які розміщені дуже щільно. Частина електронів постійно переходить від одних атомів до інших. Завдяки цим електронам метали проводять електричний струм, здатні швидко нагріватися і охолоджуватися. Не метали. Простих речовин цього типу значно менше. До неметалів належать азот, кисень, графіт, алмаз, сірка, йо та інші. Неметали відрізняються від металів, передусім відсутністю металічного блиску. Лише графіт, йод, кристалічні бор і силіцій мають такий блиск. Неметали не проводять електричного струму, винято графіт. За звичайних умов частина неметалів перебуває в газоподібному стані. Жодного металу газу не існує. Інші є твердими речовинами і лише бром рідиною. Між собою неметали істотно різняться. Частина неметалів складається з атомів: в алмазі, графіті, борі, силіції, червоному, фосфорі всі атоми сполучені один з одним, а в інертних газах гелії, неоні, аргоні, криптоні, ксеноні і радоні вони роз'єднані. Інші неметали утворені молекулами. Атоми в кожній молекулі міцно сполучені між собою, а молекули лише слабко притягуються одна до одної. Тому речовини молекулярної будови мають невисокі температури плавління і кипіння. Із молекул складаються прості речовини оксигену кисень і озон. Молекула кисню містить два атоми, а молекула озону 3. Не лише оксиген. А й чимало інших елементів утворюють по чи навіть більше простих речовин, тому простих речовин існує більше, ніж хімічних елементів, назви простих речовин. Більшість простих речовин називають так, як і відповідні хімічні елементи. Якщо назви різні, то обидві наявні в клітинці періодичної системи. Назва простої речовини міститься під назвою елемента. Назви простих речовин усередині речення записують з малої літери. Вони не є власними назвами. Приклад такого речення неметал-бор складається з атомів елемента бору. Металічні та неметалічні елементи. Хімічні елементи, від яких походять метали, називають металічними, а ті, які утворюють неметали, неметалічними. У довгому варіанті періодичної системи. Форзац другий. Вони розмежовані діагональною ламаною лінією. Металічні елементи розміщені ліворуч від неї. Їх значно більше, ніж неметалічних елементів. Елементи германі, стибій, полоній утворюють прості речовини, які за деякими властивостями подібні до металів, а за іншими до неметалів. Висновки. Кожна проста речовина утворена одним елементом. Прості речовини поділяють на метали і неметали, а хімічні елементи на металічні та неметалічні. Метали мають подібну внутрішню будову і тому виявляють чимало спільних властивостей. Неметали складаються з атомів або молекул і за властивостями відрізняються від металів, а нерідко і один від одного.